Я ж яку роботу хочу зробити, поки є світло. Отже, друзі, антиреклама відміняється. Пряжа гарна. В'язати легко, якщо пережити перший ряд. Потім я ще половину не обв'язалася. Йой, мені лячно. Може, не надо. Старша сестра сиди, ще не всі уроки зробила. Сиди. Дуже холодцю хочеться. Я би це холодець би їла, в цю спеку їла. От. Але як подумаю, що його варити кілька годин, а це і так в цю спеку не хочеться нічого гріти зайвий раз. А це треба, щоб величезна кастрюля грілася і віддавала тепло на кухню. На кухню всій хаті. Йой, жахи. І оце думаю, до кого б гості так сходить на холодець? Друзі, там ніхто холодця не варить. Маякніть там якось, підморгніть. О, що це в мене? Желатину трішки і варити довго не треба. Ну, тоді це буде трошки обманка, а не холодець. А можна, знаєш, що ці смаколики желейні зробити солодкі? У мене ліниві голубці. Давай, відкривай, їду. Виїжджаю. Ліниві голубці. А ти їх яйцем заливаєш чи ні? Бо в мене ліниві голубці це все як голубці, тільки не закручуєш кожний окремо, а капусту посікти. Готуєш все так само, тільки не порційно. От. А я знаю, що ще її заливають, бувають. Так, все, оцей ряд вже майже дов'язала і побігла. Зараз. Уже не знаю, який це ряд. Якийсь ряд дов'яжу. А вийшла я, друзі, на 10 хвилин продемонструвати, як набираються нитки, і показувати, як пров'язуються перекручені петлі, що вони самі собою будуть перекручені, якщо у вас в'язання по колу. Сидимо, дай Боже, без 10 хвилин, 2 години, майже 2 години сидимо. Я сьогодні вперше пробувала, як зелені котлети. О, ще 5 хвилин. Так, ні. Ось. Все ряд дов'язано. І ніяких мені тут хі-хі-ха-ха. Ну, звісно, на монтажі я з першого разу буду в'язати файно, і все буде ідеально. От. Звісно, залишу посилання на стрім, щоб всі люди знали правду, хто схоче. От.